Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітанечко, усім, хто долучився до прямого ефіру. Ми працюємо в ефірі телеканалу Київ та в ефірі Києва ФМ на хвилі 98. Тому швиденько беріть свої смартфони, долучайтеся до нашого ефіру, тому що ми будемо спілкуватися сьогодні з депутатом Київради від батьківщини. Це Віталій Нестор. Вітаю вас. Вітаю вітаю! Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Перед тим як ми розпочнемо розмову, я хочу повідомити, що будемо говорити сьогодні і промандоріг, про тому що сьогодні, наприклад, з радіослухачами дуже активні вони сьогодні були. Я зачитаю абсолютно всі повідомлення. Говорили і порушували питання, де ями знаходяться у Києві. Ми збирали таку собі все докупи і повністю всі ці сектори будемо і всі ці проблемні вулиці будемо передавати депутатам Київради пану Віталію безпосередньо так само сьогодні. І сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішено, як мінімум. Капіт... Не капітальний ремонт, але частковий точно зробиться. Так, ось номер нашого вайбера, На який ви можете долучатися до коментування ефіру, ставити питання. А можете взагалі я не знаю, просто написати про свою проблему. 098 009 98 98. Номер нашого вайбера. Пане Віталію, з вашого дозволу тоді розпочнемо про ремонт дороги і. Одразу хочу розпочати, що написали наші е, слухачі. Отже, пан Олег нам написав: е, вітаю, дуже велику проблему. Ви підняли щиро дякую. Полярна 8Е – це мінський масив навколо будинку і на під'їзді до нього страшенні ями. Я особисто 2-3 рази на тиждень їх закидаю старим асфальтом або щебенем. До речі, щебень у великій кількості є поруч біля магазину Керамхол. Е, це до речі, дуже класно, тому що знаю на осокерках так само місцеві поропоє. Е, Єднується, не чекаючи там комунальників, самі закидають це відповідальність. Так, полярнаві сім'ї. Потім нам написав Олександр, е, улиця героїв Дніпра між догатирською і Зої Гайдай, теж ями. Так, Таня нам написала: проспект Корольова, 12 г великі ями у дворі. І написав нам наш користувач Ед. Він написав, що е, Більші ями на Харківській площі возле метро Бориспільська а це нам написали наші слухачі. Це от такі от проблемні точки. Скажіть, будь ласка, чи планується взагалі ремонт? Тому що ми бачимо капітальний ремонт центральних проспектів? Це теж дуже правильно. Коли піде мова за двори? Мова за двори вже пішла, і на початку року, і в кінці минулого року ми затвердили бюджет. Щодо ремонту і зміни асфальтового покриття у прибудинкових територіях, і на сьогодні виділено на цей рік 500 мільйонів гривень на ремонт асфальтового покриття дворів та міжбудинкових проїздів. Проблема може бути в іншому. Частина цих вулиць, які ви назвали, вони не можуть вони можуть знаходитись не на балансі міста і не на балансі районних державних адміністрацій, що в свою чергу унеможливлює витрату або Здійснення ремонту саме міською чи районними державними адміністраціями чи комунальними службами. Це означає, що кабінет міністрів України, особи уповноважених його органів, укравтодору або іншої спеціалізованої організації повинні самостійно здійснювати ремонт. І велика кількість проблем до Київської міської ради доходить, коли приходять голови районних адміністрацій і просять віддайте нам на баланс. Району виділить цю територію, яка в майбутньому стане підставою для того, щоб законно і легально проводити там ремонт. Тому що просто так ми не можемо робити. На сьогодні затверджено на цей бюджет 585 дворів, і цей перелік є на сайті Київської міської державної адміністрації, де буде до кінця року. Змінено асфальтове покриття, і крім цього, я хочу окремо відзначити район Дарницький, в якому на сьогодні кількість освоєння коштів на ремонт вона випереджає всі інші райони, і якість виконання робіт набагато вища, ніж в інших районах міста Києва. Це дійсно заслуга районної адміністрації, яка ефективно і повноцінно використовує ті ресурси для того, щоб містяни могли повноцінно Використовувати ці райони асфальтове покриття нормальне в цих районах, до речі, от ви сказали так само дуже важливу новину. Що деякі дороги вони просто не на балансі міста Києва, зокрема, нам ось пан Петро сьогодні писав: я зацитую навіть його повідомлення, що на Дарницькому мосту п'ять ям агромних к сожалению їх ніхто не заділиває, і проблема це кличка. ключка, написав нам пан Петро. От і якраз це до того питання, що у нас навіть не всі мости. На балансі Києва міст Патона це культурна спадщина, якщо не помиляюся, Дарницький міст на балансі Укрзалізниці, і лише Укрзалізниця разом з, з Укравтодором мають право його ремонтувати. Ну або Зобов передати... зобов'язані. Ну а... ну як мінімум передати його на баланс взагалі І міста і просто вести в експлуатацію. Тому що, якщо не помиляюсь, 13 років ним користуються, але в експлуатацію досі не введений. І тут треба розділяти, якщо брати за увагу безпосередньо те за що відповідає Київ. Міст Патона так само дуже скандальний міст. Його навіть вже обмежили рух, тому що він в аварійному стані. Це я так і не розумію. Задача Києва його ремонтувати чи задача держави. Чи це якось сумісно? Поясніть тут. Будь ласка, справа в тому, що по мосту Патона є аналогічна проблема, як і по Дарницькому мосту. Для того щоб відремонтувати його, потрібно пройти ряд бюрократичних процедур. І просто так відремонтувати, почати ремонт або зміну асфальтового покриття чи перил, які знаходяться по бокам, не можна без отримання згоди міністерства транспорту, міністерства культури, оскільки це є пам'яткою культури і на Сьогодні Київська міська державна адміністрація не може самостійно визначати пріоритетність цих дій без узгодження з ними, тому що знову ж таки почнуть проводити ремонт, не узгоджують з ними. Це означає, що починається і матиме місце кримінальна відповідальність, яка матиме негативні наслідки для міської влади. Київ і місто готове ремонтувати і взяти на баланс Дарницький міст. Він до речі на сьогодні завантажений лише на 30% від його, його е, спроможності використання і е, руху транспорту. По ньому поділ, по, по міст Патона також є пріоритетним напрямком для міста, але е, лише у разі надання згоди і взаємних домовленостей з державою в особі відповідних профільних міністерств. Ми можемо його відремонтувати. Ми готові його відремонтувати, але нам потрібно узгодження цих всіх процедур від того, в кого він на балансі знаходиться. Ну тобто це йде справа за комунікацію між центральною та місцевою владою, так київською. Вірно. А про неї поки що я не знаю, що говорити, тому що спостерігаючи на те, як відбувається, ну давайте прямо кажучи, війна між офісом президента та київською міською державною адміністрацією. Ця війна не скоро закінчиться. Які у вас прогнози щодо цього? Ви знаєте, можна вважати цю війну на сьогодні дійсно перспективною для офісу президента і для правлячої команди, тому що в них. Є бажання встановити як у президента, так і у адміністрації. Є бажання встановити контроль над адміністрацією. І голову адміністрації відповідно повинен призначати президент. Однак, законодавчо на сьогодні неможливо визначити і змінити процедуру, коли мер не буде головою адміністрації або навпаки. Відповідно, якщо навіть буде змінено голову Київської міської державної адміністрації, то в майбутньому потрібно буде визначити ту кандидатуру і ту особу, яка візьме на себе всю цю відповідальність. А взаємокомунікація між міською адміністрацією і Київською міською радою і відповідальність в місті повинна нести одна особа. Якщо в нас буде київська міська державна адміністрація підконтрольна або відповідальна перед офісом президента, а перед киянами буде відповідальний мер, а він буде без повноважень, до кого приходити киянам? Вони будуть іти в офіс президента, чи вони будуть іти до кличка, який не матиме повноважень? Я не захищаю в даному випадку кличка, але я вважаю, що повинна бути для міста і для киян конструктивна співпраця незалежно від того, хто знаходиться менеджером або керівником адміністрації. Аналогічне питання вчора поставив Тарасу Козаку. Це депутат Київради ради фракція голос. Він сказав, що якщо зараз змінять Точніше, впровадять наступне, що знімуть Віталія Кличка з посади голови КМД, а натомість назначать іншу людину. То почнеться ну або блокування, або просто цитую бардак. У київській раді тому, що всі ті проекти, які зараз будуються, ремонти і так далі, вони можуть просто заплутатись, фінансування припиниться, або не припиниться, буде там якось частково заплутане і так далі. Ну тобто, може розпочатися бардак. Які ваші прогнози, якщо а, все ж таки знімуть кличка з посади голови КМДА за закриваючи очі, законно чи це чи незаконно там багато думок є, але що може трапитися, або що може змінитися для киян перш для киян у разі зміни голови Київської міської державної адміністрації може бути великою проблемою, що вони після того як новий голова прийде і почне змінювати проводити кадрові зміни в адміністрації, змінювати керівників департаментів, змінювати керівників комунальних підприємств. Це може за собою потягти певну зупинку у виконанні тих посадових обов'язків, які не мають всі наші особи, які в майбутньому повинні ремонтувати дороги, забезпечувати транспортом або належними умовами пересування по місту Києву. І якщо піде процедура зміни кадрова, то в кінці року, як ви знаєте, буде затверджуватись бюджет на наступний рік. Залишилось буквально два місяці. Новий керівник зобов'язаний буде в майбутньому спільно з Київською міською радою та бюджетною комісією визначити бюджет на наступний рік і визначити пріоритетні напрямки розвитку міста на 2022 рік. Чи справиться він з цим, яка в нього буде команда? Фракція Батьківщина буде проводити консультації по цьому з цього приводу, буде заслуховувати голову Київської міської державної адміністрації і приймати рішення вже відповідно до того, наскільки його концепція майбутнього голови адміністрації буде відповідати інтересам киян. До речі, от ви згадали про фінанси, про там затвердження бюджету і так далі, але справ тому, що в одному з інтерв'ю головний санітарний лікар України Ігор Кузін сказав наступне: що у листопаді Україна може наблизитися до червоної зони епідеміологічної небезпеки, і тоді можуть ввести локдаун. Ну або іншими словами, посилити карантинні обмеження. Чи готове місто Київ? Чи готується місто Київ зараз? Так, ви правильно зробили ремарку, те, що Київ готується. До локдауну і вже на сьогодні запроваджено новий механізм отримання електронних перепусток, запроваджено процедуру реєстрації в системі «Київ цифровий, на підставі якого в майбутньому кожен киянин, який матиме необхідність пересування транспортом загальним, зможе отримати відповідну перепустку і користуватися нею під час локдауну. Це безумовно один із пріоритетних напрямків, яким займається київська міська державна адміністрація, для того, щоб кияни під час локдауну знову не було не, не, почав, в Києві. Не почався хаос, і ті, кому дійсно потрібно використовувати громадський транспорт, змогли ним використовуватися. Інше питання: як забезпечити контроль в місті за діяльністю закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, торгових центрів та інших місць, де відбувається місця розважального характеру і типу. На сьогодні в цьому є велика проблема, оскільки за неї повинні відповідати не лише Київська міська державна адміністрація міська адміністрація місто надає послуги, а забезпечувати контроль і порядок повинна держава в особі правоохоронних органів. І чи забезпечить на сьогодні Київська міська поліція? І інші правоохоронні органи дотримання порядку. Це вже питання до нового очільника, яким е, який буде і є на сьогодні призначений головою поліції міста Києва. Добре, дякую за поточнення. Тут питання маємо від пані Томи. Ну це щодо попередньої теми, але я все одно зачитаю. В мене прохання до гостя. Я як велосипедист, прошу робити з'їзди там, де закінчуються та починаються тротуари. Це проблема і для бабусь з дитячими з дитячими візочками, і для людей з особливими потребами на. Візках тут у мене тоді додаткове питання під це питання від тані, пані Томи. А чи планується в нових ем, от процедурах, про які ви говорили в капітальних ремонтах? По перше, велодоріжки, по друге, зручні велодоріжки? Хочу поставити за приклад проспект Степана Бандери днями там їхав, і там дуже класно, зручно зараз роблять особисто там їхав на електросамокаті, і там дуже вже зручні з'їзди. І тобто, ну менше ризиків впасти і щось собі зламати. Чи планується це вже як затверджена процедура на майбутнє? Але ж ми говорили про поточний ремонт, а не про капітальний. Угу. А якщо ми говоримо про дійсно ремонт і зміни в транспортній інфраструктурі для забезпечення велосипедистів та власників електросамокатів? Зручним під'їздом і виїздом на бруківку, то відповідно це на сьогодні питання не врегульоване в тих частинах, де не відбувається ремонт. І такі проблеми є: якщо змінили асфальтове покриття чи поклали бруківку в якісь частини міста, то там вже змінюють автоматично для зручного з'їзду відповідну територію. І ставлять окремі стовпчики для того, щоб туди не заїжджали транспортні засоби. Дійсно, така є проблема в тих місцях, де не змінюється асфальтове покриття, і де немає на сьогодні зручного з'їзду я врахую це питання і пропозицію пані Тамари. І в майбутньому ми приймемо рішення з київською міською державною адміністрацією і з київською міською радою для того, щоб всі місця де є необхідність змінити рівень бруківки для зручного з'їзду на пішохідні переходи або на місця де потрібно здійснити з'їзд на велосипедах або електросамокатах вони були зменшені до мінімального рівня асфальтового покриття з пішохідної зони Дякую за цю відповідь. Нагадаю, що номер нашого Viber, на який наші слухачі та глядачі можуть писати свої повідомлення. Дуже простий: 098 009 98 98. Продовжую приймати ваші повідомлення. Далі у нас мова йтиметься про роботу Київради безпосередньо. Знову ж таки, цитуючи вчора, як госта гостя нашої студії Тараса Козака, депутата Київради від фракції голос. Він сказав, що головні пріоритети для фракції голос це екологія і транспортні розв'язки. Ну мається на увазі, що. Щоб без заторів всі їздили, які пріоритети у фракції батьківщина у Київраді на новий політичний сезон Ну, політичний сезон. Він в принципі не новий а... оновлений Оновлений, так. Він... 2.0. <світ> Другий рік пішов. Так е, насправді ми маємо декілька пріоритетних напрямків в Києві, якими ми ну, займаємося. Це перш за все: е, напрямок екології, напрямок безпечного екологічного е, проживання і перебування в місті. З зменшення викидів у атмосферне повітря і напрямок зміни транспортної інфраструктури міста на краще, зменшення рівня і кількості транспортних засобів. Власного використання в центральній частині міста забезпечення, щоб було комфортне пересування і громадським транспортом в межах центральної частини та малого центрального кільця, яке ми хочемо також затвердити, і забезпечення належної кількості паркувальних місць в центральній частині місця це на сьогодні одна з пріоритетних напрямків, які ми вважаємо, вони є доцільними, тому що всі, хто приїжджають в центральну частину місця, вони Ну, 90% людей зустрічаються з проблемою, а де припаркувати машину? Це перше, uh -huh. як її припаркувати так, щоб її не евакуювали, або як зробити так, щоб транспортний засіб знаходився в центральній частині місця за мінімальну суму. На сьогодні це глобальні питання, які ми враховуємо, і шукаємо приватно державне партнерство з метою забезпечення центральної частини місця відповідною кількістю паркувальних місць. І ефективним проживанням не лише і перебуванням, не лише зі спальних районів міста, але й проїздом в центральну частину міста Олександр нам пише наш слухач або телеглядач. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи можна вирішити питання самовільного перекриття вулиць блоками, стопчиками Я чесно кажучи, не знаю про що йде мова, можливо, ви знаєте. Мабуть, мова йде про те, що частину пішохідних переходів і частину зон в центральній частині міста проспект Перемоги, бульвар Лесі Українки, на сьогодні змінили правила використання пішохідних зон, і на сьогодні там знаходяться стовпчики, де неможливо паркуватися транспортним засобом. Фактично, ми збільшили кількість пішохідної зони для ефективного і нормального використання саме пішохідних зон для пішоходів. Якщо мова йде про це, то є відповідне розпорядження голови адміністрації і Департаменту з питань транспортної інфраструктури щодо використання цих стовпчиків на пішохідних зонах. А якщо йде мова про самовільне встановлення, то пану громадянину, який звернувся Олександр Олександров, може він може написати мені або в Фейсбук, або на електронну адресу. Ми перевіримо, де знаходяться самовільні такі блокувальні. Засоби, які не дають можливості пересуватися по місту або в конкретній частині. Якщо не дійсно там незаконно знаходяться, то департамент з питань благоустрою їх повинен вивести. Дописав Олександр: це масив білий чи приватний сектор. Ну тут місто Київ, пане Олександре, за білий чи не може відповідати за приватний сектор, тому це треба або звертатися до поліції, або звертатися безпосередньо до місцевого. Ну там я не знаю, сільрада, чи районна рада, чи місцевого самоуправління якесь. Ну, це як варіант, так. Або якщо там є якась комунальна організація чи об'єднання співвласників будинків чи умовний ЖЕК, то вони могли це встановити або за їх зусиллями. Дані всі протиправні засоби можуть бути вивезені. Так, я хотів ще одне питання тему коротко порушити, але все менше часу залишається. Я тоді пріоритет віддам питанням від слухачів. Добре? Так Людмила пише: Добре утро. Якщо київська міська адміністрація предоставляє услуги, то яким образом ми за непредоставлені представлені услуги чи не було три місяці, гарячої води, можемо впливати на персоналі в департаментах? Справа в тому, що в департамент і керівник департаменту не є відповідальною особою за те, що в когось в будинку немає гарячої води. Є відповідні комунальні організації, які забезпечують гарячою водою будинки, і написавши відповідну скаргу, склавши акт відсутності гарячої води, який передається в ЖЕК чи в ОСББ, ту організацію, яка надає послуги в теплопостачання і за укладений договір стаків та. Плоенерго або з Києводоканалом. Ця, ця процедура в майбутньому стане підставою для формування так званої юридичної відповідальності для особи, яка забезпечує ці послуги. Якщо співмешканці складуть відповідний акт відсутності гарячого водопостачання, передадуть цей акт в ЖЕК і повідомлять про те, що в цей час не було гарячої води, і ми не повинні сплачувати за гарячу воду, оскільки з гарячого крана йшла. Холодна вода, угу. то такі всі дії можуть стати підставою для відсутності факту нарахування е, гарячої е, нарахування послуг за гаряче водопостачання в конкретній квартирі. Але якщо ми говоримо про посадові обов'язки керівника департаменту, то вони чітко визначені його посадовою інструкцією. На жаль, там немає такої підстави для звільнення як не там, відсутність гарячого водопостачання в конкретну квартиру, невідповідність посадових обов'язків такій особі. І сформувавши такий акт і звернувшись до депутата, який представляє цей район, або до відповідного комунальної організації, в майбутньому можна встановити юридичні факти і притягнути до відповідальності винних. В принципі, це дуже довга тягнина, втім вона вирішується. Це як не крути. Процедура є в нашій в нашому місті. Будь-яка процедура довга, навіть процедури формування громадського бюджету або будь-яка інша дія, яку ви хочете досягнути, в, та в житті будь-яка дія вона є тривалою. Але якщо є бажання і мета, то кожна мета буде реалізована. Дякую вам дуже, пане Віталію. Завжди радий бачити у цій студії. Я нагадаю, що Віталій Нестор, депутат Київради, фракція Батьківщина, був гостем цієї один нашій студії. вам ще раз. Дякую. Ну і продуктивного вам вже наступного оновленого політичного сезону. Політичного року. Дякую. Так, що ж, друзі, продовжуємо вам нагадувати, що в ефірі Київ лунала програма Київголос. Так само ми паралельно працюємо з телеканалом Київ. І я нагадую, що цей повтор ефіру ви можете подивитися на youtube каналі Києва ФМ за та коментуйте, лайкайте, шейють і просто пишіть нам на наш тоді не вайбер номер, якого ви зараз бачите на своїх екранах. Пишіть ті теми, які вас турбують. Нам сьогодні написало більше 20 людей і написали ті проблеми, які їх бентежать. На ці питання вже відповів пан Віталій Нестор. Тому і ви не зволікайте, тому що нам усім із вами у цьому місті жити. Дякую всім і до зустрічі.